Воно там, на початку. Наймасованішої атаки з початку навали зазнав Київ минулої ночі. Усі 30 російсько-іранських дронів, на щастя, були знищені в небі столиці. Підсумували в командуванні повітряних сил. У Солом'янському районі пошкоджено резервуар з витоком дизельного палива. На стоянці пошкоджено 15 вантажівок та 5 легковиків. Уламки упали на злітну смугу литовища Жуляни, дитячі садочки, лінії електропередач і пошкодили багатоповерхівку. Завдяки роботі протиповітряної оборони вдалося уникнути жертв, але 5 киян травмувалися. Їм невідкладно надали допомогу. Дай Боже, що всі залишилися живі. Я так думаю, це все можна відновити. Тільки людське життя не може відновити. Підступної нічної атаки зазнала Одеса. Туди росіяни вгатили крилатими ракетами Х-22. Окупанти вчергове звітували про нібито знищення складів західної техніки. Однак спалили всю гуманітарну допомогу Червоного Хреста на площі у 1000 квадратних метрів. Це підтвердили в українському представництві комітету. Саме тому Червоний Хрест призупинив надання допомоги та деякі проєкти в Одесі. Майже 1700 українців вже депортували росіяни з прифронтових районів Запорізької області. Гауляйтер Євген Балицький заявив про розселення примусово вивезених людей у Бердянську. Однак мер Мелітополя Іван Федоров напередодні розповів про вивезення щонайменше кількох автобусів з людьми з Дніпрорудного до Ростовської області Росії. Окупанти називають виселення з 18 прифронтових міст і сіл Запоріжжя порятунком місцевих жителів від українського наступу. Окупаційні поліцаї ходять по квартирах місцевих жителів і вимагають виїхати, як це зафіксували у Токмаку. Відкривайте двері, забирайте речі. Ви уїжджаєте. Командир найманців Пригожин не здатен виконати обіцяне ватажку росіян Путіну, зокрема взяти Бахмут. Тому й вигадує виправдання. На цьому наголосив речник східного угрупування військ Сергій Череватий в етері Суспільного. Розповіді про нібито снарядний голод росіян він назвав нісенітницями, бо на найгарячіших напрямках Лиманському та Бахмутському ворог щодня випускає близько 25 тисяч снарядів. Головна ж проблема окупантів у втратах піхоти. За 9 місяців битви за Бахмут росіяни втратили під 100 тисяч солдатів, каже Череватий. Над поповненням російських моргів і шпиталів щоденно працюють українські оборонці. Вони поступово виснажують російський наступ і утримують захід Бахмута. Перевага загарбників у постійному тиску техніки та нескінченних потоках гарматного м'яса, зазначають снайпери з групи привидів Бахмута. Противника що взяти? А в нього нема що взяти. Вони салдепія, просто чмонська салдепія, яка просто давить технікою і давить людьми. Їм люди не нужні, просто не нужні. Вони просто їх на убой, тупо як скотопіхоту женуть туди. Правозахисник Абдурашид Джапаров воз'єднався з родиною. Він залишив спецприймач окупантів у Сімферополі після 12 діб незаконного арешту. З власної домівки чоловіка вивезли після облави та звинуватили в непокорі російським силовикам. Про це на судилищі свідчив сам начальник окупаційного центру протидії екстремізму Руслан Шамбазов. Той самий причетний до багатьох переслідувань та навіть викрадень і катувань противників окупації Криму. Дальше, когда я в машине спросил у подполковника Шамбазова Руслана Ринатовича, как его там, вот, а в чем дело и что это было вообще. Вот. Он говорит, ну так надо, это часть моей работы. Вот. Превентивные меры.
Родина кримсько-татарського правозахисника витримує знущання загарбників з самого початку окупації. Минулоріч Абдурешита Джепарова загратували на 15 діб за буцімто публікацію нацистської символіки. А ще у 2014 році російські нелюди у чорній уніформі викрали його сина Ісляма Джепарова та племінника Джевдєта Іслямова, доля і місце знаходження яких досі невідомі. Від Ак'яра до Керчі та від Ялти до Джанкоя відроджені кримсько-татарські народні пісні з різних куточків півострова представлені в новому альбомі Джамали «Крим». Домашня презентація на сцені Національної опери у Києві лише початок, бо за кілька днів і європейська публіка зможе познайомитися з доробком Кремли на сцені у Ліверпулі. 14 композицій віднайдені буквально по крихтах в різних містах і селах Криму. Роками команда Джамали працювала над платівкою, але багаторічна праця була за крок до загибелі. Альбом вже довели до етапу зведення, проте він залишився під обстрілами на Київщині, коли туди вдерлися росіяни. Ми з нею про цей концерт говорили ще 2 роки тому назад, коли вона приходила до мене в Міністерство закордонних справ і вже розповідала про те, що вона по крупицях збирає оці стародавні кримськотатарські пісні з усіх різних регіонів і куточків Криму. І, в принципі, тоді вже відчувала, що це буде просто, як ми жартуємо, бімба. Що це буде концерт такий, який захочеться слухати, дивитись. Тому що це фактор і об'єднання, і фактор дуже потужний інструментарій для інформаційної гігієни, для того, щоб ми не забували саме через творчість про те, хто ми є. Ми політичні українці, ми Кремли, ми, як би це пафосно комусь не вдавалося, ми патріоти своєї батьківщини. Ось, і тому наступний концерт в Бахчисараї. Не обов'язково розуміти кожнісіньке слово, щоб розділити спадок Кремлем. Це доводять слухачі Джамали. Більшість публіки – українці, як от дівчата, що приїхали на презентацію альбому «Крим» аж із Луцька. Ми дуже вражені, в нас мурашки йдуть краще, ніж взагалі очікувалося, і просто вау. Це 75 хвилин в мурах, це було магічно. Я не знаю, мене до сих пір ще отак от калатає, все дуже класно. Про Крим, про наш Крим. Просто сокровенне для Джамали і для всіх кримсько-татарських людей, і для нас теж. Це геть новий рівень для народних пісень Кремли, ділиться співачка. Над платівкою працювали більше 80 музикантів. Поряд із Національним симфонічним оркестром України традиційні для Кремли інструменти – даре, кавал і не лише. Мені хотілося, щоб це було поєднання якоїсь особливої матерії, щоб це була поєднана світова мова, яка би підняла ці пісні, затоптані, запльовані з пилу до світового рівня, до Covent Garden, Альберт Холлу, бо ці пісні справді цього заслуговують. Звичайно, я зверталася до людей саме з Крима. Я привезла носіїв, віртуозів, які зіграли саме народні партії в цьому альбомі, бо для мене важливо було поєднання. Окей, оркестр плюс народна історія. Альбом «Крим» – це щоденник фольклору Кремли та утілена мрія, ділиться співачка. Єдина збірка поєднує ритмічні куплети ногайського хіп-хопу, оповідки про всенародного героя Аліма Айдамаха та спадок кожного куточка півострова. І це лише свідчення, що жоден загарбник не у силах переписати історію Криму та його істинне обличчя.